Президент Польщі Анджей Дуда заявив, що його країна уже готова передати модернізовані під англійські далекобійні ракети винищувачі МіГ-29, а також приєднатись до країн, котрі передадуть винищувачі F-16. І плівать їм на наші S-500. За його словами, потрібно серйозно ставитись до питання передачі Україні винищувачів F-16. Підготовка українських пілотів вимагає місяців навчання. Щодо цього немає жодних сумнівів, підкреслив Дуда. Але розпочинати навчання вже потрібно. При цьому він заявив, що якщо зараз передати Україні модернізовані літаки МіГ-29, то пілоти зможуть літати на них відразу. Насправді вони б зразу могли б на них полетіти додому. Тому без сумніву, коли ми будемо передавати літаки МіГ-29, то вони зможуть негайно посилити захист України, і це дуже важливо. Важливо ще й те, що ці міги модернізовані під британські далекобійні ракети, які летять на відстань до 1000 кілометрів. Ми розпочинаємо навчання українських пілотів як на літаках стандартів НАТО, так і з тактики. Я вважаю, що це важливо. І тоді ми говоримо про довгостроковий шлях підвищення безпеки України. Це те, що ми почали робити. І я думаю, що інші підуть нашим шляхом. Давайте перейдемо до практичних питань, які можуть бути вирішені якраз і на Мюнхенській конференції, і підсумок цього тижня Рамштайну 9-го, який був в Брюсселі. Цікава думка міністра оборони Великобританії Бена Уоллеса. Він заявив, що після прийняття політичного рішення про постачання Україні танків, багато країн дізналися про реальний стан справ з їхньою технікою взагалі. І він каже, це він в інтерв'ю Шпігелю каже, політичне рішення, безумовно, воно існує. Але країни побачили, що їх армії не мають оперативних танків, які можна було поставити сьогодні. Політики відправили до своїх військових баз і складів і побачили, що танки не готові, не відремонтовані для поставок постачання до України. А на ремонт гармат або силової установки потрібен певний час. І такі самі проблеми, от він навів приклад з оперативною готовністю в Бундесвері, в інших країнах ця ситуація не відрізняється від Бундесвера. Ну, ми так зараз тут якось перетинаються два різних блоки: військово-політичний і військово-технічний. Давайте спробуємо розділити. Почнемо коротенько з військово-політичного. Те, що зараз відбувається в Мюнхені, це набагато важливіше, ніж кожний із Рамштайнів, крім хіба першого. От, перший був принциповий самою появою такого формату, такої коаліції. Саме військова коаліція проти Росії – це нове в історії. Да. А так загалом, ну що таке Рамштайни? Рамштайни – це все ж таки в першу чергу військово-технічні наради, де суто з практичної точки зору вирішується, хто що може дати. Там не вирішуються принципові політичні питання, от що лишається червоними лініями, що вважається там оцею ескалацією конфлікта, бла-бла-бла, оце все. До речі, вже навіть Інститут вивчення війни, який в нас дуже часто цитують, він нарешті прямим текстом сформулював, що Росія досі впливає на ухвалення рішень про військову допомогу Україні. От нарешті хтось не із нас, ми про це кричимо вже півроку мінімум, що насправді Росія там на Західному фронті досягає більших успіхів, чим тут у нас на Східному. От, так от, нарешті це вже визнають офіційно західні експерти, що виявляється потужний інформаційний вплив Росії реально гальмує надання нам допомоги. Так от, на Рамштайнах не вирішуються ці політичні питання. Там вирішуються вже технічні питання, як, хто, скільки і в який термін може нам надати того, що вже принципово погоджено. От Мюнхен – абсолютно інша історія. Мюнхен – це якраз от та платформа, де формується політична рамка. От в Мюнхені формується консенсус, якесь спільне бачення про те, яким має бути завершення цієї війни. А далі вже від того, яким має бути завершення цієї війни, від цього залежить, а яку ж зброю і скільки нам давати. От залежність саме така, а не навпаки. Тобто фактично в Мюнхені є можливість просувати ті питання, які далі визначають набагато Рамштайнів вперед, що саме нам дадуть. Тому що ми неодноразово навіть в цій студії вже констатували цей факт, що на Заході є консенсус не допустити перемоги Росії, але мається на увазі та перемога, якої Росія хотіла рік тому. Тобто захоплення України. І з цим вже проблем нема. Це вже питання вирішене. А от
Досі немає консенсусу з приводу того, щоб не допустити перемоги Росії, а перемогти Росію. Перемогти Росію так, як це бачимо ми. З розбитим вщент контингентом, з армією, які роками оправляється після понесених втрат, з поверненням всіх наших територій, ну, а взагалі-то ще й два ключових важливих пункти – матеріальні репарації і покарання злочинців. От як тільки це в комплексі є повною перемогою, яка потрібна не тільки нам, вона потрібна для відновлення взагалі світового порядку, який поламала Росія. От частина Заходу з нами в цьому згодна, але не вся. От і от якраз Мюнхен – це та платформа, де ми маємо дотискати, допереконувати ту частину Заходу, яка ще не дозріла, в тому, що насправді питання не в нас, не в Україні. І що саме Крим має бути повернутий не тому, що ми, українці, так за ним скучили і нам нема де влітку відпочивати. А Крим має бути поверненим, бо саме з його анексії почалось порушення статуту ООН та міжнародного права, яке не отримало своєчасної реакції світу. І на цьому пішов взагалі ламатись весь глобальний світовий порядок. От, відповідно, треба відкатати в той момент, який був до того, як одна країна собі дозволила ламати всі світові домовленості і міжнародне право. От, треба відкатати на момент не пізніше, ніж 20 лютого 2014 року. Так, це раз. Оце це те, про що Мюнхен. А що стосується того, про що казав Бен Воллес, до речі, один з дійсно справжніх наших союзників, от дійсно до кінця, він якраз один з тих, хто за справжню перемогу і дуже чітко це акцентує всюди. Ну і треба віддати належне, вони дають нам все. Проблема в тому, що в них далеко не все є. Тут треба розуміти, що специфіку Британії. По-перше, як всі західні країни, вони 30 років не готувались до великої континентальної війни. Вони готувались в першу чергу для контртерористичних, контрпартизанських операцій. Ну, давайте скажемо так, колоніальних війн, давайте так от по-чесному. От, а тут не колоніальна війна, тут війна з великою технологічною державою і сухопутною армією. І сухопутна – це теж ключовий момент. В Британії традиційно упор на флот, вони острівна держава. З їхнього флоту нам зараз користі, на жаль, жодної. А на суходолі в них, в принципі, не так багато було війська. І коли вони віддають нам 30 самохідних гаубиць, це здавалося б, ну 30 гаубиць, ну непогано, звісно, ну не фантастика. В нас по нормативу на одну бригаду механізовану має бути 36. Тобто це навіть не повний бригадний комплект. А якщо врахувати, що це 30 із загалом 90, які є на озброєнні в Британії, тобто от вони взяли і третину своєї артилерії взяли, нам зараз привезли. От, те саме з танками. Вони нам челенджери взагалі базово не планували давати. Тому що цих челенджерів у них самих взагалі менше 200 штук, весь танковий парк. Це включаючи ті, що на консервації, ті, що давно вже списувати треба. Але вони взяли 14 штук, один ротний комплект по їхній нормативці, і віддають нам просто для того, що тоді було критично політично пробити це питання. Коли стояло питання, коли стояв Шольц в позі, що ну може я і дам, але тільки не першим. От тоді якраз Сунак і Уоллес зробили цей жест. Окей, от наші 14 танків, все, ти не перший. Давайте давайте свої. Така позиція зараз і ми спостерігається у багатьох країн. От стосовно авіації, така от зараз повторюється історія один в один. Авіацію. Але тут є нюанс. Отут Британія першою не виступить, дійсно, з військово-технічних причин. От єдине, що вони могли б нам дати, це тайфуни, єврофайтери. А це дійсно, ну, тут, отут, на жаль, я змушений згодитись з Беном Воллесом, що це приблизно як взяти... От коли ми порівнюємо, як пересісти з Т-72 на Леопард, от чи на Челленджер, то це ми порівнюємо, що ти їздив на Жигулях, а тепер тобі дали хай старенький, але Мерс. Все, ти легко пересядеш і тобі буде в кайф. А тут трошки інше. Ти водив Жигулі, а тобі дають болід Формули-1 гоночний. От і, на жаль, все ж таки це так просто не перестрибнеш. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.